Як тобі кава, сонечко? Ой, дякую. Такої смачної кави я ще не пила. А ти звернула увагу, що тут з корицею? Оце саме одеський такий рецепт. Щоб мені колись сказали, там багато років тому, що я покину свою Одесу, рідне місце, і я приїду на Галичину жити, я б не повірив. Оскільки я пишу музику, то мені потрібні тексти для пісень, для молитов, там, для духовної, там різні музики. І якось я звернув увагу на гарні, такі зворушливі вірші, рядочки от пані Марії. Я проявив ініціативу, познайомився з нею, ми стали віртуальні друзі. І я запропонував написати першу пісню. Ну, ти пам'ятаєш нашу першу пісню? Так. Вона має дуже таку цікаву назву – «Дотики рук». Ми слова довго-довго шліфували, і майже пів місяця ми з ним працювали над тою піснею. А далі пішла друга пісня в нас. І пішло. А далі я побачив, що з нею можна працювати, хоча зі мною сложно працювати. Ми сварилися, доказували, тому що в нас характери однакові. Чим далі я звертав все більше і більше увагу на пані Марію, як на жінку, а не як на поетесу. І тоді стало питання переді мною. Що ти морочиш голову жінці? Закахався, так і кажи. Майже місяць тому Борис переїхав до Тернополя і пара заручилася. Одна справа, коли ти віртуально спілкуєшся, навіть гарні слова говориш коханій жінці, а інша справа, коли отут поруч, рядом. Чи не так? Так, так. Борис дуже уважний чоловік. Він кожного ранку мені приносить каву в ліжко. Він оформляє це так, що диву дивуєшся. Взяв на себе саму, напевно, важку працю, кухню. Поруч з ним я відчуваю себе королевою. Чекав на тебе майже все своє життя. Збулось пророцтво долі та шалена мрія. Щоб бути поруч, побіжу, бо зна куди. Яскрава, бажана, влюблена Марія. Лікує в зиму весняна любов. Вона насправді у житті існує. Мабуть, в останнє грає наша кров. Спасибі, рідний, що любов квітує. В нашому світі дуже багато поодиноких людей. І похилого віку теж багато. А це, на мій погляд, страшна болячка така, знаєте, бути самотнім і навіть попри те, що ти маєш діточок, онуків, це не те. Треба, щоб поруч був друг надійний і в складну минуту, щоб хвилинку можна було порадитись, поплакатись. Коли у нього виникли проблеми, які призвели до депресії і творчого застою, до життя його повернула кохана жінка, каже Борис. Бажають знайти свою половину, не опускати руки, з вірою, надією, з Божим благословенням шукати, бо вас теж шукають. Хтось вас шукає. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.